Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «Я Поділля». 1163 дитини із уражених війною областей, а йдеться тільки про дітей шкільного віку, знайшли прихисток у Хмельницькій громаді. Про це повідомила керівниця Департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. Є серед них і діти з особливими освітніми потребами. Саме з такими працюють в інклюзивно-ресурсному центрі, де директоркою Ольга Рибак. Сьогодні можемо не тільки бачити, а й чути, Олю, тебе у якості, і не тільки в якості перекладачки жестової мови, а й кандидата педагогічних наук і керівниці цього центру. Вітаю, Оль. Доброго дня. От із початком повномасштабної війни особливі освітні потреби з'явилися у ширшого кола дітей, ніж це було раніше? Так, ми стикнулися з таким питанням, який ми знали раніше теоретично. Тому що документами, наприклад, і ЮНІСЕФ, і нашими вітчизняними документами, дитина з особливими освітніми потребами – це діти певних категорій. І от серед них є діти як національних меншин, так і внутрішньопереміщені особи і так далі. Ми раніше не стикалися з такою категорією освітніх потреб у дітей, ну, в нашому регіоні. А вже з початком повномасштабної війни, вторгнення, ми вже стикнулися з такою категорією осіб. Але разом з тим, у нас зараз у нашій роботі ми працюємо з дітьми, які є внутрішньо переміщеними особами і які все-таки мають особливі освітні потреби в частині певних труднощів. Труднощів навчання, труднощів соціальної адаптації. Але дійсно, ви праві, міжнародними і вітчизняними документами діти, які є внутрішньо переміщені особи, до них відносяться також, вони також є дітьми з особливими освітніми потребами. Але в тому такий нюанс, що це також окрема категорія дітей, і ми всі зараз тільки навчаємось працювати, тому що діти, які переміщені, вони зараховуються в заклади освіти, і дошкільні, і заклади загальної, середньої освіти. Тому це не буде так одномоментно. Звичайно, зараз це включилися всі педагоги всіх наших закладів освіти, тому з цією категорією треба також вчитися нам працювати. Але ми все-таки закцентовані на дітках, які мають певні труднощі. От що змінилося у роботі от саме з цими дітками, які мають от такі труднощі, з чим стикалися і раніше? Але ж період у нас зараз такий особливий і складний. Якщо ми говоримо, давайте почнемо з 24-го, дійсно і наша установа, як і всі заклади освіти, були переведені в дистанційний режим. Перші тижні також ми моніторили наших діток, з якими ми займалися. Багато хто з них виїхав за межі України. Є такі, що виїхали з територіальної громади, але є на території України. Тому ми пропонували батькам дистанційну форму корекційної роботи. Декілька батьків у нас відмовилися, тому що там теж свої особливості. Не всі діти можуть працювати дистанційно, які мають особливі освітні потреби в частині труднощів. Тому ось цих пару тижнів у нас було, так як, певно, у всіх пошук тих методів, якими ми можемо працювати, більше така психологічна робота. Але адже не може кожен фахівець, будь-який психолог взятися і почати працювати лише стільки наприклад, з травмою. Психологи зараз, які на цьому спеціалізуються, взагалі не радять починати працювати з травмою, тому що це рано, це просто загальна підтримка. І не можна навчитися уже все працювати саме з травматичними подіями навіть за пару місяців. Це така тривала робота. А загальна психологічна підтримка, та, звичайно, і батькам, і діткам надавалася. І тут у нас щотижня все збільшувалося, кількість звернень батьків, які є внутрішньо переміщені і які мають діток з особливими освітніми потребами, які залишили свої домівки, на жаль, і мусили шукати спокійного місця, і зупинилися або тимчасово, або на більш тривалий час у нашій громаді. От
інклюзія – це такий процес включення в соціум, так? А от дистанційно, наскільки ви вже зауважили про те, що це складно знаходити ці способи, усе ж таки вдалося вже якісь відшукати? І от чи тільки дистанційно працюєте, чи усе ж таки способи офлайн залишаються? Слушне ваше запитання. Я сьогодні вже відмічала в одній бесіді, що дітям з особливими освітніми потребами дистанційне навчання дається дуже важко. Нам всім діткам важко перелаштовуватися, але, звичайно, у всіх нас був досвід і під час пандемії перехід на дистанційне навчання. І трошечки вже у нас є досвід у всіх роботи під час дистанційного навчання. Але знову ж таки, повторююсь, дітям з особливими потребами це навчання дається більш складніше. Тому що це треба втримати увагу дитини, це треба співпрацювати з нею онлайн, це треба, щоб в більшості випадків біля неї був якийсь асистент, чи то батьки, чи якщо дитина зарахована в заклад освіти, це асистент, але якщо батьки поруч, і це найкращий варіант, то асистент, він все одно онлайн. І матеріали, наприклад, вони адаптують і модифікують для них асистент разом з вчителем, але найкраще, коли це фізична присутність, коли можна взяти дитину за руку, якщо це дозволяє там її стан, коли можна звернутися безпосередньо, коли є контакт очі в очі, коли дитина бере в руки той матеріал, який є реальний, а з віртуальним матеріалом складніше набагато працювати. Звичайно, є категорії дітей, яким легше це дається, а є категорії дітей, яким це дається дуже складно. І якщо батьки включаються активно в цей процес, і вони є безпосередньо поряд з дитиною під час навчання, під час корекційних занять, тоді це дуже гарно буде мати результати. Якщо ж батькам складно перебувати весь час на заняттях з дитиною, тут дитині буде складніше. Ми вже близько місяця проводимо таку змішану форму. Тобто ми моніторимо дітей і працюємо з дітьми, з якими ми раніше працювали і які тепер не в громаді, то ми залишили для них онлайн. А дітки, які зверталися до нас внутрішньо переміщені, всі батьки виявили бажання, звернулися з заявами, що вони хочуть працювати офлайн, тобто очно. Звичайно, ми всіх попереджаємо про можливість, якщо під час заняття, під час діагностики у нас звучить сигнал повітряної тривоги, ми обов'язково перед тим інструктуємо, як ми проходимо до найближчого укриття, ми там перебуваємо, потім повертаємося і продовжуємо. Хоча це дуже складно, коли от перериваються заняття, це зрозуміло. Але живемо в таких реаліях, до яких ми змушені прилаштовуватись. Але все одно це кращий варіант, аніж абсолютно онлайн корекція. Я маю на увазі зараз про корекцію говорю, тому що освіту дитинка отримує в закладі освіти. Якщо ми говоримо про наших діток, які в територіальній громаді, то це ті заклади, куди вона зарахована. Якщо це дітки, які приїхали до нас, то тут два варіанти. Або вони зараховуються тимчасово в наші заклади освіти, а в нас отримують корекційні заняття. Або ж вони залишились в тих закладах освіти, якщо це є можливо їм там продовжувати навчання, і батьки бажають, не бажають залишати той заклад, то вони там продовжують отримувати освітні послуги, а у нас офлайн приходять на корекційно-розвиткові заняття. Що дуже хочеться, на чому ще хочеться заакцентувати, що ми зараз часто говоримо про в країні втратилися ці логістичні зв'язки. От в дітей теж втратились зв'язки. Вони ходили в певний колектив, вони мали свій графік, розклад, вони звикли до своїх педагогів, з якими вони займалися. А тут їм треба це все не те, що перекреслити, а відірватися від того всього і почати все заново. А для діток з особливими потребами, для певних категорій дітей, ось цей як батьки зараз озвучують, що і ми це спостерігаємо, що перерва в заняттях
навіть місяць-два, дає дуже нехороший результат. Говорять часто про відкати в набутих знаннях, навичках дітей. І це все доводиться надолужувати, так. І це не просто. Але ми все одно намагаємось почати з тієї точки, на якій вони закінчили. Всіх у них є діагностичні обстеження. Якщо немає, то ми проводимо своє діагностичне обстеження і починаємо з тієї точки, яка потрібна дитині, щоб ми розуміємо і бажаємо того для них, і вони самі цього хочуть. Рано чи пізно вони повернуться додому. Я в то вірю. І їм потрібно не втрачати цей час, тому що для них це дуже згубно, на жаль. Ольго, а чи вистачає у центрі фахівців, які можуть допомогти надолужувати оці процеси? А можливо, і переселенці можуть долучатися до цього процесу, маю на увазі, які мають відповідну підготовку? Так, у нас вже якби сформувався такий колектив свій, свої такі наші акценти в роботі. І на даний час нам вистачає фахівців, тому що раніше ми з вами тут зустрічалися, говорили, що у нас проблема з фахівцями. Mm-hmm. Так, є певні, у нас дві вакансії, які би ми хотіли заповнити, але поки що ми обходимось власними силами. І останнім часом у нас також є звернення про працевлаштування. Ми працевлаштували другу людину, фахівця, яка є переселеною особою, внутрішньопереміщеною, перепрошую. І вони також працюють з дітками. Тому і нам допомога, і дітям краще, що є можливість отримувати послуги. А чи вдалося зберегти увесь той спектр послуг, які в центрі надавали раніше, до початку повномасштабного вторгнення? Так. Ми не змінювали спектр послуг, єдине ми змінили їхні якби форми, тому що от зараз буде травень місяць, ми готуємось до команд супроводу. Це тих діток, які навчаються в закладах освіти, в дошкільних або загальноосвітніх закладах, в інклюзивних класах і групах. Щодо процесу відвідування цих команд і обговорення з батьками, з педагогами, які є проблемні моменти, які є успіхи, чим ми завершуємо навчальний рік, як ми будемо рухатись далі. І от коли вже в травні будуть ці команди супроводу, вони, звичайно, будуть онлайн, тому завжди ми очно зустрічалися з нашими колегами по командах супроводу в закладах, а зараз це буде онлайн. І тоді ми зможемо чітко сказати, хто у нас отримав повний спектр, хто отримав неповний спектр, хто виїхав, хто покинув заклад освіти. Я знаю, що Департамент освіти і науки Хмельницької міської ради моніторить ці питання, але ми по своїх дітях вже реальну картину будемо бачити в травні місяці. Думаю, Ольга, не знаю, вам буде нагадати, хоча б в загальних рисах, усе ж таки, які послуги надаєте? Ну, ми не змінювали. Ми призупиняли проведення комплексної оцінки, тобто діагностичної роботи за 5 сферами розвитку дитини, мовлення, фізичний розвиток, когнітивно-емоційно-вольова і освітня діяльність, 5 сфер, ми її призупиняли, тому що ось саме цю послугу надати – онлайн практично неможливо, тому що, щоб продіагностувати всі сфери, ну, це дуже малий відсоток буде якості тої роботи. Тому ми призупиняли десь приблизно на місяць. 28 березня ми відновили проведення комплексних оцінок. Ми відновили очне і змішане, тобто ті, які я вже перерахувала вище, діток офлайн. І ми відновили онлайн корекційно-розвиткові заняття. Звичайно, консультації педагоги, знову ж таки, команди супроводу, ми будемо їх проводити, ми їх не відміняли. Консультування батьків. Також ми тут змішану форму використовуємо, якщо батьки телефонують або пишуть нам на електронну пошту, або звертаються з допомогою інших месенджерів, то ми консультуємо онлайн. Є такі батьки, що звертаються очно, або за комплексними оцінками, проведення комплексних оцінок, або ж просто за консультацією, куди їм звернутися краще, або вже безпосередньо до нас корекційно-розвитковими послугами. Тому це в такій змішаній формі відбувається. Також з травня ми відновлюємо наші такі навчально-практичні семінари,
тобто тим досвідом, яким ми володіємо, ділимося з нашими колегами. Ну і самі хочемо знати, навчаємося, тому що зараз ми мусимо знати, як працювати з такою категорією. Я маю на увазі саме внутрішньопереміщеними особами, чи то дітьми, які мають труднощі, чи не мають труднощів. Але, знову ж таки, повторюсь, це не за тиждень це вивчити неможливо. Тому от педагоги, як і всі в нашій громаді, отримують нові знання з різних джерел. Так. Ольго, як зараз співпрацюєте зі школами? Чи щось у цьому плані змінилося? Ну, ми вже з вами почали про це говорити, що зараз ми зі школами тільки дистанційно працюємо. Ми готуємося до команд супроводу в травні, які теж будуть онлайн. І в основному це дистанційно, ніяких очних зустрічей у нас зараз не відбувається, хоча з окремими педагогами, якщо є така потреба, вони звертаються до нас. І от якраз до цього я хотіла і запитати, можливо, є якісь особливості зараз у зверненнях педагогів? Вони як були раніше, так і залишились. Просто зараз акценти трішечки змінились, і зараз всі педагоги із класами працюють дистанційно, і свої такі, знаєте, навчаються цьому процесу психологічної перебудови. Да? Всі. Тому просто звернень менше, аніж було. Тому що раніше робилося акцент все-таки на методах, способах, як, що. Зараз трішки акценти змінилися, педагоги навчаються в новій ситуації і з дітьми працювати. Хоча, я ж кажу, досвід пандемії тут, як це не дивно звучить, все-таки був таким, знаєте, попереднім етапом до цього дистанційного. Бо навчилися, власне, тоді працювати так, дистанційно. Так, а що стосується психологічної сторони, тут уже свої ці нюанси, які пов'язані з війною. От згадуємо, що наближається травень, розуміємо, що літо попереду, і якщо говорити про внутрішніх переселенців, усе ж таки, якщо йдеться про діток із ДЦП на колісних кріслах, от про тих, які, власне, тільки приїхали у нашу громаду, чи трапляється так, що ви рекомендуєте, наприклад, на яких краще дитячих майданчиках їм розважатися для того, щоб їм було і комфортніше, і легше адаптуватися до нашого міста? Щодо майданчиків у нас не було таких звернень, але згадався мені майданчик біля в парку Шевченка. Я не пригадую, що були звернення щодо діток на кріслах колісних, але разом з тим звернення батьків такі. Ми би хотіли займатися, але фінансова сторона трішки страждає зараз. Да? Не всі можуть собі дозволити приватні уроки. І я би радила все-таки звертатися в комунальні заклади соціального захисту, в заклади охорони здоров'я нашої громади, які теж надають реабілітаційні більше послуги. Наприклад, що я можу зараз згадати, це і Центр Турбота, вони приймають діток з інвалідністю різних категорій, надають також різний спектр послуг. Це і школа життя, хоча я не знаю як, нюансів, як вони працюють, але вони працюють також з різними порушеннями розвитку дітей. Але все-таки, як я ж кажу, батьки зараз хочуть надати дітям більше послуг, але шукають такі бюджетні варіанти, тому що ми всі розуміємо, яка зараз ситуація, і це для них от кращий варіант. Ну, ви, власне, як вважаєте, вистачає в нашому місті таких закладів, а можливо і місць відпочинку, а можливо і майстер-класів, таких, які допоможуть от переселенцям з дітьми, які потребують особливих освітніх послуг, от, допоможуть їм почуватися не наодинці зі своєю проблемою?
я би радила, тому що ми всі спостерігаємо, як активно у нашому місті всі установи долучаються, всі фахівці долучаються до проведення найрізноманітніших заходів. Тобто я би радила брати ініціативу батькам в свої руки і відвідувати ці майстер-класи. Вони не повинні бути спеціальними якось для окремої категорії дітей. Я би радила все-таки включатись в те, що проводиться. Тому що якщо, наприклад, загальній групі буде дитинка якась з особливими освітніми потребами поруч з батьками і буде брати участь в цьому процесі, це от є справжня така інклюзія. Це буде простіше і батькам адаптуватись до нових умов, до нашого міста, і дітям буде краще, тому що вони будуть відчувати себе залученими. Батьки відчуватимуть, що не наодинці свої проблеми. І психологічних послуг у нас також достатньо. Пропонуються і групи для батьків, і групи для дітей. Я думаю, що якщо зв'язатися з організаторами і домовитись про участь дитини в цьому майстер-класі або заході якомусь масовому, або індивідуальних якихось таких заходах, я думаю, що організатори залюбки погодяться. Я не думаю, що тут варто виокремлювати, що це тільки для діток з особливими потребами, а це ні. Так, звичайно, проводяться і для діток з особливими потребами, але я вважаю, що краще включатися. Якраз ефект інклюзії буде так, краще. Однозначно. От помітила, що рекомендуєте у себе на сторінці у Facebook телеграм-канал «Підтримай дитину». Що в нього такого особливо цінного і для дітей, і для їхніх батьків? Такий цікавий канал, він створений за сприяння Міністерства освіти і науки. Туди долучалось дуже багато педагогів з України і батьків, які викладають різноманітні завдання, ігри, аудіо, казки, навіть пропонують проведення квестів, різноманітні відео, аніме, тобто скористатись, поради, до речі, психологічні там наявні. Дуже велику кількість фахівців воно об'єднує і в завданні, там є адаптовані завдання для діток з особливими освітніми потребами. Вони йдуть під своїм хештегом для дітей з ООП, так і вони позначаються, але ніхто не забороняє інші завдання використовувати. Просто ці вже адаптовані фахівцями, а якщо батьки там чи педагог побачили, що це підійде тій чи іншій дитині, ним, звичайно, можна скористатися, і це буде навіть краще. Щодо психологічних порад, якраз на завершення хотіла про дещо попросити, бо є на цьому каналі рекомендації від цілої групи психологів, якими словами підтримати дитину, коли вона сумує. От хочу попросити навести ці слова і з перекладом жестової мови. Я тебе люблю. Я також сумую. Не хвилюйся. Все буде добре. Так, ми разом. Я поруч. Так сталося. І там величезна кількість порад від психологів дитячих, підліткових, від відомого психолога Ройс, як говорити з дітьми від нуля, як поводити з дітками від нуля до трьох, як розмовляти з дітками дошкільного віку, як розмовляти з дітками молодшого шкільного віку, як поводитися з підлітками, які слова варто підібрати. Ну, дуже там великий спектр. Єдине, що, на що зараз хочеться заакцентувати, навіть от, рефлексуючи про себе, з дитиною варто говорити тому дорослому, хто є спокійний. Бо якщо мама чи тато дуже стривожені, то дитина, звичайно, це відчує, будь-яка дитина, чи то дитина з нормотиповим розвитком, як ми кажемо, чи то дитина з особливими потребами. Якщо спокійна бабуся, хай говорить бабуся. Якщо спокійний тато, хай говорить тато. Але ну, якщо ви в ресурсі, то ви допоможете дитині однозначно.
І з того, що я запам'ятала, ми разом і все буде добре. Дякую, Олю. Дякую вам. Ми в це віримо. І про інклюзію дітей у воєнний час ми спілкувалися із директоркою Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольгою Рибак. Усім дякуємо за увагу. Перемоги і миру нам всім.